Як завжди, у вівторок о 20-й годині у програмі «Жіночому клубі» зустрічаємося разом з вами. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. І сьогодні будемо говорити про жіноче здоров'я. Разом зі мною у студії такі люди. Зокрема, це Тетяна Редій, лікарка-ендокринологиня. Вітаємо вас сьогодні у нашій студії. Та Лариса Шендебила, лікарка-акушер-гінекологиня. Доброго вечора. Добрий вечір. Рада, що відгукнулися на наше запрошення. Сьогодні долучилися до нашої розмови. То, власне, перше, що хочу вас запитати, з якими питаннями найчастіше до вас звертаються жінки? Можливо, пані Тетяно, розпочнемо із вас. Ну, я хочу сказати, що я працюю 32 роки, і раніше, якщо б жінка прийшла з профілактичною метою, мене б дуже здивувало це. Зараз, от на щастя, і я дуже рада тому, що жінки приходять з профілактичною метою, вони хочуть знати про стан свого здоров'я, про гормональний стан, вони приходять, тому що планують вагітність. Ну, не всі приходять з проблемами, деякі приходять абсолютно здорові. Але 90%, якщо взяти, наприклад, звертання в приватний центр, це жінки, які мають, ну, все ж таки гінекологічну патологію, і вони звертаються вже з проблемами. Якщо взяти поліклініку, ну, які відносяться до комунальних установ, вони туди зверталися, звичайно, 90% це пацієнти з цукровим діабетом другого типу. Це старші люди, і цукровий діабет, ну, в плані, в розрізі хвороб, це на першому місці в таких поліклініках. От. На жаль, тому що є молодь, яка, ну, дуже часто не піде в поліклініку, де треба висидіти, наприклад, велику чергу чи велику запись. Вони не будуть просто чекати. Я дуже рада, що я працюю в центрі, де можуть звернутися молоді, перспективні в плані здоров'я люди, а в тому числі жінки. Тобто, якщо говорити про комунальні заклади, то все-таки старші і проблеми цукрової діабету. Якщо говорити про приватну медицину, то все-таки звертаються і молодше покоління, і, тобто, навіть може бути таке, що навіть неповнолітні, наскільки я. Так, ну, я не дитячий ендокринолог, я дорослий ендокринолог, але підлітки раніше відносилися до дорослої служби, тому підліткам ми надаємо допомогу. Це практично вже сформовані люди, і, ну, без проблем. І їм також надаємо допомогу. От в такому ракурсі. Окей, зараз ми детальніше про це поговоримо, але тепер запитаю вас, пані Ларисо, з якими проблемами найчастіше звертаються, от, власне, до лікарів-гінекологів? Ну, найчастіше це запальні процеси статевої сфери. Це запалення додатків, це патологічні виділення, які турбують жінку. Тоді жінка приходить, тому що її турбує, є проблема. І, звичайно, почастішили ендокринологічні порушення. Це порушення менструального циклу. Хочу сказати, що менструальний цикл – це є дзеркало жіночого організму. І якщо в організмі жінки все добре, значить місячні в неї регулярні і немає проблем. Якщо в організмі жінки починається порушення – ті ж самі ендокринологічні, недопрацьовує щитоподібна залоза. І якщо йдуть стресові ситуації, гіперпролактинемія, це все відбивається на менструальному циклі. І тоді відбувається порушення по типу аномальних маткових кровотеч або аменореї, тобто відсутності місячних. Тому, якщо жінка має якісь проблеми з порушенням менструального циклу, треба йти обстежувати в першу чергу до гінеколога і до лікарів соматичних, суміжних спеціальностей, і терапевта, і ендокринолога в першу чергу. Це ендокринологія і гінекологія, вони дуже поєднані, тому що щитовидна залоза, щитоподібна, вона є дирижером в нашому організмі жіночому, і від неї дуже багато залежить.
та ж сама і йодна недостатність, яка призводить до гіпотиреозу і гіпертиреоз. Це все відбувається на жіночій сфері. І невиношування, і непліддя, і порушення менструального циклу, про що я вже говорила попередньо. Це все відбувається. Про порушення менструального циклу ви сказали, що останнім часом, протягом останніх років, воно якось збільшується пацієнтів, от, власне, з тою проблемою, що він там не періодичний. Як думаєте, з чим це пов'язано? Це пов'язано із нашим життям, з постійним хроніостресом. Хроніострес, хронічний стрес призводить до зниження прогестерону. В жіночому організмі є естрогени і прогестерон, які зрівноважують один одного. І коли на першу чергу, коли є хронічний стрес чи гострий стрес, падає рівень прогестерону. Падає рівень прогестерону, а це веде до затримки місячних або частішої менструації. І хроніострес запускає всі патологічні процеси в організмі жінки. Це призводить стресові ситуації до підвищення рівня пролактину, гіперпролактинемія. Не обов'язково вона є, коли вже аналізи показують і тим квадратиком введені патологічні. Так, я це не розумію. Пролактин, те, що ви кажете. Це гормон, який виробляється в гіпофізі. В нас в головному мозку є залоза, яка виробляє цей гормон. Пролактин – це прагормон. Він є і в чоловіків, він є в жінок, він є в рослин, тобто він той ще колишній. І коли його збільшується рівень, він призводить до зменшення місячних, до затримок менструації і відсутність. Це вторинна аменорея, тобто відсутність місячних. Тому жінок треба берегти і ні в якому разі не нервувати, тому що стреси призводять до падіння рівня прогестерону, а це в подальшому веде і до відносної гіперестрогенемії, тобто естрогенів, воно в організмі є в нормі, але відносно того, що прогестерону мало, це називається відносна гіперестрогенемія, тому що немає тої рівноваги в організмі жінки. А це веде, в свою чергу, до появи кіст, до наростання того шару, що вистилає порожнину матки, називається гіперплазія ендометрію. А це вже є передракові зміни в організмі жінки. Так що все в нас залежить від стресу. Тобто нервуватися не можна. Жінкам не можна. Взагалі. Взагалі. Але от ви теж цікаво сказали, що якщо хочуть, тобто думають про дитину, то жінки звертаються до, власне, аби зрозуміти, що не так з гормонами, правильно? Для чого це взагалі відбувається? Поясніть. Ну, чомусь всі думають, що причина в патології щитоподібної залози. Ну, по-перше, всі думають так, коли лікарі, сімейні лікарі не знають, в чому патологія, вони кажуть, ви ідіть до ендокринолога і перевірте щитоподібну залозу. Можливо, в тому є свій сенс, але не завжди робота щитоподібної залози напряму от пов'язана тіреотропний гормон, який определяють як репродуктивний, не завжди пов'язана з патологією щитоподібної залози. Дуже часто, коли втягуються інші захворювання, які його піднімають. І так як щитоподібна залоза, вона є диригентом в оркестрі, це, ну скажімо, одна із основних залоз, так само як і гіпофіз, гіпоталамус, гіпофіз, який відповідає за репродуктивну функцію жінки. Вона диригує, але якщо в тому оркестрі немає якогось, ну, скрипка одна випадає з роботи, не грає, оркестр не так звучить. Так само і в організмі. Якщо щитоподібна залоза, вона дає сигнал, і інші органи і системи не так відповідають, як потрібно, вони змінюють свої гормони. І це, ну, сказується на репродуктивному здоров'ї жінки. Тобто це пряма дорога, наприклад, в безпліддя. Навіть зараз дуже багато субклінічних форм. Коли, ну, я починала працювати, це була клініка. Тоді не було лабораторних досліджень. Зараз
дуже легко діагностуються патологічні та подібні залози, тому що для цього потрібні руки, пальпація, потрібні УЗІ, УЗД-апарати високоточні з датчиками на 7,5 МГц, тепер мають всі установи Луцька, і гормональні обстеження, які робляться по стандарту при гравідальній підготовці, плануючим вагітність, всім вагітним потримістрово, тобто це все прописано міжнародними протоколами, і клініцистам не складає складності це визначити. І жінки звертаються з цим, і вони вже як часто приходять з якимись аналізами, тому що на от такому рівні навіть сімейного доктора це не важко зробити, і не важко прочитати про це, вони про це знають. І тоді жінки звертаються, і ми починаємо їх клінічно розкручувати разом. От ця мультидисциплінарна бригада, це дуже, як пані Лариса сказала, важливо. Гінеколог, ендокринолог і мамолог, тому що ті поліякістозні синдроми після Чорнобиля, це дуже широко розповсюджені синдроми, навіть без порушення гормонального фону, які можливо не лікуються, а тільки спостерігаються, але ну дивлячись в яких вікових групах жінок, ми просто ну зараз сьогодні говоримо про жінок. От і патологічні та подібні залози діагностуються дуже багато, не тільки дифузного зобу, а в нашій ендемічній зоні дуже багато вузловатих форм зоба, тому що на ті підготовлені вже почві легше з'являються вузлові утворення. І так як у нас країна відноситься до йоддефіцитної, постраждалої після Чорнобиля, навіть ті області, які не були географічно розташовані в йоддефіциті, а були тільки західні, тепер вся Україна. А нашим областям так трохи не повезло, тому що наша почва не утримує йод. Вона в круговороті його віддає. А так як існував радіоактивний йод 131-й період полурозпаду, був 8 днів під час Чорнобиля, ті жінки, які були від 0 до 18 років, це старші жінки, вони складають фактор ризику. Їх обов'язково треба обстежувати на УЗІ. Ну, я хочу сказати, що на УЗД-обстеження не тільки жінки мають йти, а всі, хто був від 0 до 18 років. І зараз немає йоду, у нас немає йод профілактики німої, тобто ніхто не з'їдає тихо, як йод, не приймає йод, як в країнах, наприклад, Європи або Америки, там є прихована профілактика. А нам використовувати треба індивідуальну профілактику. І так як існує радіоактивний йод радіоізотоп 129, довготривалий період розпаду, щитовідна залоза, вона голодний орган, вона буде їсти йод, бо їй потрібен для того, щоб виробляти гормони, бо то репродуктивні гормони. І вони, диригенти, як я сказала, вони підтримують і основний обмін речовин, і тепловиділення, і роботу різних репродуктивних гормонів, в тому числі яєчників. От, власне, наскільки часто саме безпліддя трапляється через там якісь гормональні порушення? Ну, якщо жінка прийшла, вона повинна прийти не за день і не вже вагітна, вона повинна прийти за хоча б за 3 місяці планування вагітності. І тоді по міжнародному протоколу гінеколог обстежує, вони роблять і пролактин, і вітамін D3, і ТТГ, це тіреотропний гормон, який треба зробити всім жінкам, особливо, які планують вагітність, і всім, хто кому старше 30 років. Тобто потрібно приходити перед плануванням вагітності обов'язково до лікаря. Обов'язково до лікаря, акушер-гінеколога, обстежитися, здати мазочки, подивитися, чи немає запальних процесів, чи немає інфекцій. Це само собою. Слідуючи, взяти мазочок на цитологію, виключити передракові захворювання шийки матки, тому що рак шийки матки, на жаль, дуже помолодшав. Чому? Тому що початок статевого життя в нас в Україні ранній. Середній вік – це 11 років. Ви це казали перед ефіром, і я досі шокована від цієї інформації, хоча вже 15 хвилин нашої розмови, ми вже тут і про інші теми говоримо, а я досі повертаюся до того, що 11 років. 11 років, і хочу сказати, от ще не сформована шийка, ще не сформований той епітелій, тому що до 15 років шийка в дівчинки покрита циліндричним епітелієм, а вже починаючи з 15 іде заміщення на плоский епітелій, і до 23 років шийка дівчинки
покривається плоским епітелієм. І той циліндричний епітелій, він, коли оглядалася жінка в зеркалах, він виглядає як червоний, як ранка, хоча насправді це ектопія епітелію. І вже зараз по міжнародних стандартах такого визначення, як ерозія шийки матки, немає. Зараз іде ектопія шийки матки. Це правильна назва. А це ерозія, це вже вона є тільки тоді, коли дефект покривного епітелію. Так що оці поняття вже чітко розрізняються, і хто говорить так апріорі, що це ерозія шийки матки, це неправильно. От якщо такий ранній початок статевого життя, то коли батькам варто вперше приводити свою дитину до гінеколога? В якому віці тоді правильно? Ви знаєте, хочу сказати, що зараз початок першої менструації, менархи, початок, іде в 11 років. В 80-х роках, це був в 60-х роках, середній вік початку менструації в дівчаток був це 13-14 років. Зараз норма – це 11 років. І зараз, якщо до 14 років не почалась менструація у дівчинки, мамі необхідно звернути на це увагу і завести свою дочку до дитячого гінеколога і проконсультуватись, чому їй вже 14 років, а місячні не почалися. Значить, якісь є проблеми в організмі. Або дефіцит маси ваги. Тому що, щоб почалась менструація, вага дівчинки має бути 42 кілограми. Менше 42 кілограми, коли от кудають підлітки, тоді зникають місячні. Це елементарні ці аменореї починаються. Або стресові, або йдуть якісь гормональні відхилення. Або генетичні порушення. Це треба шукати цю причину. Тому що хочу сказати, що в мене приходили дівчатки, яким 20 років, яких ще не було місячних, і мами не звертали увагу. І розумієте, втрачається час, а вона приходить, чого вона не вагітніє, а в неї ще не було жодної менструації. Тому мамам треба бути подругою для своєї дочки, щоб дочка могла поділитися з нею і щоб отримати нормальну інформацію, щоб вона не боялася мамі сказати, що в мене ось такі проблеми. Що, тому ми, коли йдемо в школи, читаємо лекції для дівчаток 9 класів, раніше, про менструальний цикл, ми дівчаткам наголошуємо, якщо у вас не почалися місячні, кажіть мамі, що у вас є проблеми і необхідно звернутися до дитячого гінеколога. Тому що, якщо хоче мама бути бабусею, то треба дівчинку обстежувати. Це ми говоримо про порушення менструального циклу. Другий момент. Якщо дівчинка почала жити статевим життям, то після того, як вона почала жити статевим життям, необхідно сходити до гінеколога, обстежитись, чи все там добре. Здати мазочки, подивитися, чи немає запальних процесів, інфекцій, подивитись ту ж саму шийку матки, що на ній відбувається, чи немає ектопії, чи замістилося циліндричне епітелій на плоскій, чи немає дисплазії. Чому? Тому що всі вже знають, що причиною виникнення раку шийки матки – це є що? Папіломовірусна інфекція. Це папіломи високоонкогенного типу ризику. У нас переважає європейське, це 16-й, 18-й, 31-й, які в організмі жінки призводять до виникнення дисплазій, а в подальшому до раку шийки матки. І якщо є проблеми там лейкоплакії чи поля дисплазії, то обов'язково необхідно обстежити жінку на наявність чи є папіломовірусна інфекція. Тому що коли у жінки, в дівчинки є папіломовірусна інфекція, це говорить про те, що ризик виникнення раку шийки матки надзвичайно зростає. Ще я хочу про що поговорити. Тут, напевно, от про зростання цього ризику, якщо про генетику. Якщо ми знаємо, що там в бабусі бракувало йоду в організмі, в мами бракує йоду в організмі, а тут є двоє доньок. І наскільки тут може бути таке, що бракує йоду в організмі? Чи знову ж таки, якщо там в бабусі десь був рак, наприклад, шийки матки, то наскільки, як це впливає на те, що може в онуки він трапитись, чи в доньки? От про це, можливо, пані Тетяно, з вас? Ну, є генетично детерміновані хвороби, які клітинами переносять все-таки цю інформацію, тому потрібно обов'язково ретельно, детально збирати анамнез, тобто питати
що було в родині. Ну, зараз це знають, жінки знають, чим хворіли їх мами і бабусі. І от якщо був рак щитоподібної залози, таку жінку обов'язково треба обстежувати щорічно. І обстежувати на маркери. Чому це так важливо? Тому що передається не сама хвороба, а от передається ця інформація. І я що хочу сказати, що дуже багато зараз жінок приймають гормони і під час вагітності, і при плануванні вагітності гормон щитовидної залози. І ну, треба не боятися приймати гормон, тому що, от, наприклад, тіреотропний гормон основний має бути нижче 2,5. Чому так важливо? І у жінок, в яких є по спадковості онкологія щитоподібної залози, тому що не буде той стимуляції гіпофіза щитовидної залози. Це дуже важливо. Сам гормон, він не шкодить ні дитині, ні мамі. Проникаючи через плацентарний бар'єр, він не несе ніякого тератогенного, дії не тератогенної. У мене є жінки, які прооперовані з приводу раку щитоподібної залози на великих дозах супресивної терапії. Ну, ця супресивна терапія під час вагітності переводиться в замісну терапію. От, не можна подавляти так ТТГ, щоб подавлялася щитовідка плода. Але що на рахунок йоду, ви сказали, йод дефіцит існує і буде існувати. І навіть якщо б він не існував, ми все рівно в нашій країні повинні профілактику йоду проводити. Тому що для того, щоб не виникали вузлуваті форми, для того, щоб не виникав цей же рак, який 100% японці з нашим інститутом Комісаренко ендокринології пов'язали з вибросами на черево. Дивіться, ви кажете, що от приймати гормони – це абсолютно нормально, потрібно, але є дуже багато міфів з тих пов'язаних. Наприклад, що там можна потовстішати, зміна настрою постійно і дуже різка та зміна. Чи дійсно є от такі побічні ефекти від того? Ну, по-перше, повинна гармонія в гормонах бути. Якщо цієї гармонії немає, треба досягти синтетично. Є дуже багато гормонів, до речі, я от просто хочу сказати, ми трохи відійшли від підліткового віку, репродуктивного, до жінок менопаузи і постменопаузи. Це дуже важливо приймати замісну гормонотерапію. У всьому світі її приймають 1 з 10, у нас ще менше. Наші жінки, вони дуже терплячі, вони терплять і вегетативні приливи, це верхівка айсберга, а всі інші питання серцево-судинної патології, інсультів, інфарктів, загроз, підвищення холестеринів, порушення ліпідограми, дислепідемії. Це все можна зняти замісною гормонотерапією, якщо нема протипоказів. Тому і треба звернутися, по-перше, до сімейного доктора, до доктора-гінеколога, до ендокринолога, щоб визначити, чи немає протипоказів. Якщо немає протипоказів, до 60 років треба приймати таку терапію. Тому що жінка 55+, зараз активна жінка, яка працює, яка повинна вести нормальне сексуальне життя, розумієте? Вона повинна бути, в неї не повинно бути остеопороза, який наступає дуже рано, тому що і ранніх передчасних менопауз дуже багато. Дуже багато видалених маток і яєчників з приводу різних гормональних пухлин, лейкоміом. Тому замісну терапію треба приймати, щоб бути молодим, здоровим. Здоровим. І профілактика серцево-судинних захворювань, остеопорозу, тому що я підтримую. Я зараз буду скептиком. Наприклад, там, знаєте, як кажуть там бабусі, дідусі, колись в нас такого не було, все було добре, для чого це зараз? Не було це добре. Шкодить. І тому подібне. Я хочу заперечити, чому. Тому що середній вік життя колись скільки був? Суттєво менше. В 30 років жінка вважалася вже старухою. Візьміть ті романи ще російські, коли описувалася жінка 30 років, і вона вже була для них старою. Старуха, вони говорили, там писалося в романах. А зараз жінка в 30 років – це тільки початок життя. А 55 – яка старуха? Це гарна, молода, активна жінка. І для того, щоб бути тривалі життя середня по світі, в Японії 80 років, більше як 80 жінок середні. Це середній вік
життя. А в Україні йде трошечки менше, але все рівно 70 років. Але повоз, старість коли починається? Після 74 років. До 74 років це зрілий вік. І жінка зрілого віку повинна бути молода, активна. І це їй буде допомагати замісна гормонотерапія, яка почата вчасно, тому що там є критерії початку замісної гормонотерапії. Вчасно – це до 60 років або не пізніше 10 років менопаузи. Бо ж якщо вже після 10 років менопаузи, вона вже користі не буде давати, а це будуть ризики тромбоемболічних ускладнень. Це один момент. Другий момент – після оперативних втручань. Молодих жінок, вже говорила пані Тетяна попередньо, обов'язково на протязі першого року, навіть перших місяців, там, де немає онкології, призначається замісна гормонотерапія. І тоді жінка буде активна, тоді її серцево-судинна система буде здорова, і тоді в неї буде нормальний тиск, в неї не буде остеопорозів, що призводить до переломів, тому що таких тяжких переломів, як шийки бедра, коли людина помирає вже після чого? Тому що утворюються емболи, людина не рухлива, жирові емболи. Тому оці моменти, це все можна попередити. На жаль, наші жінки, як говорила пані Тетяна, терплячі. І вони вже, коли вже їх починається або проблеми на роботі, вона приходить, там вона червоніє, піт іде, приливи жару, і вона себе почуває некомфортно, вона тоді звертається до гінеколога. Дуже часто приводять на консультацію після операції, коли щоб призначити замісну гормонотерапію. Самі починати замісну гормонотерапію не можна, тому що перед тим, як починати замісну гормонотерапію, обов'язково треба зробити мамографію, подивитись молочні залози, чи немає там передпухлинних захворювань. Тому що це може сама замісна гормонотерапія не призводить до виникнення раку молочної залози. Але коли там є маленька ще пухлинка, яка не пальпується, то це може просто усугубити, прискорити ці моменти. Тому необхідно обстежитися, здати мазочок на цитологію, атипові клітини, подивитися, чи немає дисплазії, передраку, шийки матки. Обов'язково. Слідуючий момент – здати аналіз ліпідограму, здати аналіз цукру. Кулограму, це все, кулограму да, здавати, ще немає ризику хвороби, виникнення тромбозів. Тому що ці всі моменти, якраз коли приходить така пацієнтка, обстежується, дивимося, все нормально і призначаємо замісну гормонотерапію. І жінки себе буквально, коли вона приходить подразлива, коли її все, вона навіть тон і вигляд її зовсім такий, знаєте... Да, покращиться сон, роботоздатність. Вона якби наелектризована, а через місяць замісної гормонотерапії приходить зовсім інша жінка. Можна не впізнати, правильно? Звичайно, так, і не впізнаємо. І це дуже добре, тому що такі жінки не випадають суспільства, в них в сім'ї немає проблем, тому що якщо жінка всім незадоволена, вона на всіх, вибачте, кидається, і коли жінка усміхнена, задоволена, спокійна, це зовсім інші жінки. Про усміхнена, задоволена, зараз ми ще про це поговоримо, буквально я хочу деталізувати все-таки про генетику, і, наприклад, кажуть, що якщо, ще вас хочу запитати про це, що якщо десь там в сім'ї далеко була двійня, то є шанс, що вона буде. Через покоління. Так, через покоління. Так? Ще щось розкажіть про таке. Тобто, насправді, чи воно так передається? Я хочу сказати, по материнській лінії захворювання статевої сфери є схильність до того. Якщо в мами була міома, то і в дочки теж є схильність до того, що буде якийсь поштовх спричинить до цього. Слідуючий момент. Якщо у мами клімакс коли почався, от приходить до мене пацієнтка, і що ранній клімакс, чи просто виснаження йде яєчників. Для того питає, а коли у мами почався клімакс? Тому що якщо у мами ранній клімакс, то і в дочки буде по материнській лінії іти раніше починатись менопауза. Дивіться, ви кажете двійня через покоління, а якщо говорити про хвороби, то вони не через покоління? Це може ні, це не, ні. Розумієте, генетичні – це є спадкові хвороби, а це просто схильність до набір є генів і певні умови проживання, харчування, поведінки, статевої, побутової
оце може запустити оті моменти. В нас всіх є, в кожного є онкогени. Тільки не всіх виникають онкологічні захворювання. Чому? Тому що не всі проявляються. Чому? Тому що не стикнулися з тими факторами, які запустили цей механізм. І ще скажіть теж, на кого орієнтуватися? Тому що я, наприклад, готуючись до нашого ефіру, читала, що потрібно там знати і мами, і однієї бабусі інформацію, і іншої бабусі інформацію. Чи достатньо там лише з інформацією від мами приходити? І бабусі теж, тому що все йде по материнській лінії. Однієї бабусі чи двох бабусі? Двох 50 на 50 йдеш, там вже ж йде четвертинками. Збільшується ризик. Збільшується ризик, якщо в однієї бабусі, там, наприклад, цукровий діабет, ми говорили, і в другої цукровий діабет, то вже в оцей збільшується ризик. А, до речі, я от хочу додати якраз про цукровий діабет. Це також генетично детерміноване захворювання, і воно передається більше по чоловічій лінії. І от наш інститут ендокринології Комісаренко, він приймав участь в написанні міжнародного, допоміг в написанні міжнародного протоколу. Він досліджував діток, які мали антитіла до підшлункової залози, тобто цей аутоімунний цукровий діабет першого типу, і досліджували таких діток 7 років. Чому 7 років? Тому що, правильно пані Лариса сказала, імунітет формується на протязі перших 7 років. І у багатьох діток, які приймали вітамін Д, і у мам, які під час вагітності приймали холікальциферол, це вітамін Д3, ну, без торгових назв, 2000 міжнародних одиниць, вони запобігли виникненню цукрового діабету. Розумієте, наскільки це дуже важливо. Не дань моді, наприклад, приймати нутрієнти, які відносяться до, зараз прогормон, вітамін Д відноситься до прогормона, раніше він відносився до вітаміна. Є дуже багато і макро, і мікроелементів, які, приймаючи, жінка не тільки покращує свій гормональний фон, а фертильність, так, запобігає хворобам, збільшує фертильність. Ну, дуже багато приходять жінки, які гормональний фон в нормі, а вони не можуть, пара не може завагітніти. І коли призначаєш нутрієнти, вітамін Д навіть в таких репродуктивних дозах 5-600 на декілька місяців. Вітамін Д у них піднімається не до 30 нанограм на мілілітр, як має бути у всіх в популяції, а 60-70, і вони вагітні. Тобто це пов'язано, і первинна безпліддя пов'язана з таким дефіцитом, да, дефіцитом вітаміна Д. Тобто настільки просто, здається, просто можна попити. Ось чому жінка до вагітності має бути підготовлена і готуватися. Це не так, що от вона за місяць, мінімум за 3 місяці. Це необхідно приймати полівітаміни, тому що наша їжа все рівно збіднена тим же ж самим і вітаміном Д, і кальцієм, і йодом. Це все, і магній, це всі мікроелементи, які сприяють виношуванню вагітності і сприяють фертильності. Ще хочу сказати, що в мене, коли приходить пацієнтка, от вагітна, обстежуємо її на ТТГ обов'язково. Обов'язково всі свої пацієнток на тіреотропний гормон рівень 2,5, значить це є добре, більше 2,5 посилаю на консультацію до ендокринолога. Так що, чому? Тому що там треба вже шукати поглиблено причини, чи то автоімунний тіреоїдит, чи це йодна недостатність. Відповідно, це вже є пріоритет ендокринолога. Ось чому акушер-гінекологи працюють в парі з ендокринологом. Я рада за цю співпрацю, дійсно, принаймні в Луцьку співпраця дуже налагоджена. І ще два слова скажу за інші макро-мікроелементи, які також дуже важливі. Це за залізо, тому що є дуже прихований анемія латентної, визначається по феритину запас заліза. Це також не дань моді, а ужесточили протокол міжнародний. Він звучав так, що жінка репродуктивного віку, яка менструює, тобто в неї є хронічна крововтрата, вона повинна в році пропивати 60 днів препарати заліза. Тепер трошки ужесточили і написали 90. Чому? Тому що ми з їжею не отримуємо заліза.
рослинна їжа, його немає, дуже багато вегетаріанців, а всі інші жінки, які їдять свину і в основному курятину, там немає заліза. Так. То, що потрібно їсти, щоб був оце залізо? Телятину. Яловичину. Там є хімічне залізо, яке дуже гарно засвоюється. Але 90 днів в році треба пропивати препарати заліза. І не може жінка планувати вагітність з анемією. Анемія під час вагітності виникає у всіх, тому що з'являється третє коло кровотоку, це є кровообігу плацента. Вона на себе бере мощно кров. І особливо в пізніх термінах вагітності дуже часто падає гемоглобін. Але чому так підхід такий дуже важливий зараз? Тому що дітки, народжені від мам з анемії, тепер дуже пізно говорять. Затримка йде мовного розвитку. Вони мичать, вони показують пальцем. І тому багато хто думає, спеціалістів, що це прояви спектру аутизму, а це є прояви анемії. Дефіциту заліза. Я хочу доповнити, що за вагітність дитинка забирає з організму мами 5 грам заліза і 30 грам кальцію. Так. За побудову своєї системи. Які тоді вітаміни потрібно пити? От кальцій, я розумію, а залізо – це також просто приходити в аптеку і казати, дайте мені трохи заліза. Ви розумієте, коли ви прийшли на консультацію до акушера-гінеколога чи до ендокринолога, вас направлять жінку здати, подивитись аналіз, звичайний рутинний аналіз крові, подивитись рівень гемоглобіну і здати феритин. Чому? То, що запас заліза говорить в нашому організмі. Якщо гемоглобін ще буде норма, а феритин низький, то необхідно пропити курс препаратів заліза для того, щоб зробити запас. Тому що дитинка забере 5 грам. Ось чому мами, які багато народжують і народжують кожного року, організм жінки відновлюється протягом 2 років. Року замало, після вагітності, після пологів, щоб відновитись. І такі жінки, які народжують часто, майже кожного року не роблять перерву 2-3 роки, у них іде виснаження запасів заліза, і вони анемічні. Вони приходять з анеміями 90, а це в результаті призводить до чого? Невиношування, загрози викиднення, гіпоксії, хронічна втома, в родах до кровотеч. Так. Ці всі нюанси дуже важливі. Я от, власне, ви кажете, хронічна втома, ми вже з вами говорили про настрій, про ще щось таке. Наскільки от гормони впливають на це все? Чи дійсно, бо я тепер знаю, що дуже багато людей, коли в них якийсь поганий настрій, щось не так, то всі йдуть до ендокринолога. Значить, напевне, щось з гормонами. Як часто дійсно так трапляється? Ну, гормони – це активні речовини, і вони виробляються по сигналу ендокринними органами, але вони діють дистанційно. Тобто є така чітка ієрархія виробки гормонів. Гіпоталамус виробляє релізінг-фактори, релізінг-гормони, які посилають гіпофізу. Гіпофіз – далі є панель гіпофізарна, щитоподібна, гіпофізарна надирникова, гіпофізарна гонадна, тобто статева. Тобто кожен поверх нашого організму, він має свою ієрархію і він слухається от того от пускового механізму. Але якщо в якомусь органі є збій, то гіпофіз хоче це все скомпенсувати. Наприклад, якщо це є понижена функція щитоподібної залози і не вистачає гормонів, гіпофіз буде підвищувати ТТГ. Тому що він її хоче скомпенсувати, він буде стимулювати. Так само і периферійні гормони гонади, статеві гормони. Тобто, якщо є порушення там, от ми говорили за дівчат, які в 20-26 років не менструюють, значить, у них якесь питання первинна в статевих органах, і ті статеві органи починають стимулювати гонадотропні гормони гіпофіза, виробляти дай, стимулюй. І ці жінки приходять дуже з височезними гормонами, гонадотропними гормонами, гормонами гіпофіза, тому що гіпофіз хоче справитися, а не може, він його стимулює. А менструація в таких випадках, можливо, і ніколи не наступить. Тут треба вже деталізувати. Тому є понижена функція органів, є підвищена, але є і норма функція, де треба дати поштовх, от ті коферменти, це мінерали, які, це як
скажімо, бензин для машини. Його налив, машина поїхала. Так само в будівництві. Ти маєш цеглу, а не маєш бетону, і ти не побудуєш нормальної якісної хати. До них відносяться, до речі, макроелементи, той же кальцій, відносяться мікроелементи йод, цинк, і є дуже мікро-мікроелементи, селен. Ну, тобто, це такі гормони репродукції, де якщо ми з їжею їх не отримуємо, це однозначно, у нас це очищені продукти, то приймаючи курсом, а, наприклад, є комплекси, де є міститься, комплекс мінералів і вітамінів, вже збалансований, він придуманий і для вагітних жінок, він дуже адаптований для профілактики багатьох хвороб. Давши такий комплекс, можна допомогти. От ви сказали, знявши синдром хронічної втоми. Тобто гормональний фон нормальний, а всі ходять просто як побиті. Просто бракує вітамінів. Так, бракує вітамінів мінеральних, які є коферментами і які будуть оту цепочку налагоджувати, давши руки. От так, як ми візьмемо це за руки. Щоб знати, яких вітамінів бракує, потрібно йти до лікаря, обстежуватися, розуміти, що саме пити, що ні. От, наприклад, кальцію потрібно більше навіть кормящим мамам, лактуючим. І відновлення мінеральної щільності кістки буде за 3 роки, уявляєте? Це мами лактують, годують діток рік, а деякі і 1,5, і зараз і 2 роки. І вони виснажують. Тобто для того, щоб забезпечити кальцієм, а кальцій дуже мало їдять зараз, і непереносимість є, лактозна непереносимість, продукти. І ген. Так сталося, що їм не кожному дан ген лактози. Мені просто здається, що особисто мені дуже пощастило. Мені інколи хочеться кальцію. От реально мені хочеться, я уявляю, яка є ця таблетка, і мені аж ніби зуби чухаються. Значить, не вистачає, організм треба слухати. І в цей самий період мені хочеться молока, мені хочеться чогось такого подібного. Але є люди, які не переносять, от у них просто непереносимость. І висипання. Таблітовані. Та міша закладка зубів у діток при малярію-малярію йде врані в перший термін вагітності. Тому, а потім це стимуляція паращитовідних залоз, тобто паращитовідки стимулюються для того, щоб викинути в молоко кальцій. І настільки виникають фізіологічні остеопенії, а потім, як казала пані Лариса, особливо у жінок, які один за одним вагітність. У мене була жінка, яка мала 16 вагітності, ви знаєте, один за одним через рік. От там проблема. Організм не встигає відновлюватися. Так. І таким жінкам обов'язково необхідно оці збалансовані комплекси полівітамінних, мінеральні комплекси. Вони є для першого триместру, для другого триместру, для годуючих, лактуючих жінок. Тому це все в нас зараз є, його тільки треба донести жінкам і використовувати. І це може бути сімейний доктор. Звичайно. Обов'язково має бути. І ще ми так упустили такий момент, як магній. Дуже гарний мікроелемент. Стрес і магній вимивається з організму. Тому профілактично вживання магнію забезпечить і виношування вагітності, і спокій для вагітної жінки, і сприяє зниженню загрози переривання вагітності. І, як говорить наша професор-ведуча пані Тетяна Татарчук, магнію багато не буває для жінок. Так, і він попередить і артеріальну гіпертензію уже у старших жінок, які були маленькі. І от якщо мама вживала, то в 30-40 років не буде рання гіпертонії, так само і кальцій. Кальцій укріпляє судинну стінку. От дообстежували озеро Тітікака в Перу і звернули увагу, що там немає хвороб цивілізації. Онкологія не реєструється, цукровий діабет і артеріальна гіпертензія. І поїхали, вчені поїхали досліджувати в таку довготривалу, експедицію. І вони знайшли в озері колоїдний розчини всіх тих макро-мікроелементів. І потім вчені почали вивчати інші, починали вивчати і Гватемалу, почали вивчати інші території, і вони винайшли, що це є профілактика дуже багатьох хвороб, і в тому числі артеріальна гіпертензія. Тобто, якщо мама, будучи вагітною, перед вагітністю, буде вживати ті всі вітаміни, то потім це допоможе дитині, коли їй буде 30 років. Не буде цукрового
цукрового діабету, да. артеріальної гіпертензії, онкології. І ще допоможе мамі так. виносити вагітність, тому що є захворювання, які виникають при вагітності, це прееклампсія. І профілактика прееклампсії, тобто тиск, набряки, протеїнурія, білок всечисний, це захворювання, яке виникає, пов'язане із вагітністю. То теж досліджено вченими і внесено в наші протоколи, що жінка, в якій ризик виникнення прееклампсії, вона з 12 тижнів приймає грам до 2 грамів кальцію в добу. Це є профілактика виникнення оцих ускладнень при вагітності. А це дасть можливість народити, доносити вагітність і народити здорову дитинку. Якщо от людина добре почувається, але подивилась нашу програму, зрозуміла, що треба більше вітамінів, наприклад, і вона може сама піти і купити там якийсь, ну нехай не комплекс, а просто магній, просто йод, просто залізо. Може так робити? Чи все-таки краще з фахівцем все одно? Ні, все-таки краще з фахівцем проконсультуватися, тому що є такі патології, де йод протипоказаний. Це підвищена функція щитовідної залози, тіреотоксикоз. Це є функціонально активні пухлини, наприклад, токсична аденома. От. Це не онкологія, не рак, але це пухлина, яка сама собі режисер. Вона активна і виробляє, от внутрішня вона виробляє свій гормон. Тому там йод протипоказан, бо йод потрібен для того, щоб вироблялися гормони, периферійні гормони щитоподібної залози, Т4 і Т3. Так, у мене ще таке цікаве теж, бо я, знову ж таки, готуючись до нашої програми, прочитала, що є гормони, які відповідають за тембр голосу, за красу, тому подібне. Чи дійсно є такі гормони? Розкажіть про це. Ну, звичайно, це гормони естрогени. Ну, хто нас робить гарніше, красиве? Чому ми прийшли на ефір всі в кульчиках гарні? Тому що естрогени спонукають нас бути дійсно гарними. І тембр голосу залежить від функції щитоподібної залози, якщо вона понижена, гіпотіреоз, там буде осиплість голоса. Якщо не буде, буде нормальна функція, голос буде як у жінки. До речі, по голосу вікне, можна сказати. Голос завжди залишається молодим дуже, дуже довго. От. Ну, якщо жінка палить, це також впливає на голосові зв'язки. Якщо жінка не задоволена, роздратована, кричить, це також впливає на голосові зв'язки. Тобто, різні інфекції на носоглотці, це не обов'язково гормональний фон. Тобто, порушення є такі категорії, ну, професійно категорії жінок, які постійно говорять. Це, ну, і ті ж лікарі, і вчителі, і журналісти. Вони постійно захворювання голосові зв'язки йдуть. Так що. От, голосова зв'язка реагує, утворюються вузлики. Тобто, це не тільки гормональний фон. І ще, що цікаве, також я не знаю, чи це правда, чи ні, але кажуть, що відповідність талії і стегон також може бути індикатором якихось гормональних порушень. Звичайно, ожиріння, оце ж ця проблема. Так. Ви знаєте, колись французи казали, краще бути великою грушею, ніж маленьким яблуком. Так. Тобто, ожиріння визначається по індексу маси тіла. Це треба вагу поділити на ріст в сантиметрах квадраті. Ну, наприклад, 100 поділити на 1,85 множити в квадрат. От. Ожиріння рахується, коли індекс маси тіла більше 30. Від 30 до 35 – це перший ступінь ожиріння. Від 35 і до 40 – це друга. Ну, і більше 40 – це вже є морбідне ожиріння, яке, як правило, ендокринне. Тому що всі інші ожиріння – це аліментарно генетично затерміноване. Ми також говорили за ті хвороби. От, мікробіота кишківника, вона передає гени ожиріння, і це все закладається і внутріутробно, і закладається на першому році життя, тому що ліпоцити, кількість їх не збільшується, а вони розтягуються як шарик і зменшуються при гіпотрофії. І дуже часто, коли індекс маси тіла великий, а людина, скажімо, ризик в неї невисокий, тому що дійсно от там важливо, яке це ожиріння. Це чи абдомінальний верхній тип, чи це феміноїдний нижній тип. І об'єм талії для жінок рахується 80, а для чоловіків 94. Уявляєте? Ну, вам повезло. От,
І так само стегна, от далі поділити на об'єм стегна, для чоловіків має бути одиниця, для жінки 0,85. І буває така от талія приходить жінка, і от з таким стегном, все рівно там ризик серцево-судинних патологій, ризик патології цукрового діабету другого типу, да, гестаційного цукрового діабету залишається високий. І зараз дуже багато гестаційного цукрового діабету, тому що ожиріння пов'язане з переїданням, переїданням отих легких вуглеводів, ті, не то, що просто булочок, розумієте, кондитерські магазини відкриваються на кожному кроці, і прочитати весь склад, там і пальмова олія, там дуже багато є хімічних речовин, крім цукру. І я хочу сказати, що жінка, яка планує вагітність, їй треба перейти на просту грубу їжу, звичайно, без тих довготривалого зберігання з єшками продуктів, без швидких вуглеводів, супчики, кашки, телятинка, домашнього приготування. Чому? Тому що оці всі канцерогени, ті всі швидкі вуглеводи, вони призводять до того, що, і що ви говорила, пані Тетяна, що зростає ризик гестаційного цукрового діабету. Коли я прийшла на роботу, то ми зустрічали одиничні випадки гестаційного цукрового діабету. В Київ, до Медведя, там вже було Медведя, дуже таке. А зараз 5-6-10 гестаційний цукровий діабет, і це пов'язано із харчуванням. І ще хочу сказати, що дітки, які народжені передчасно, маловагові дітки, у них ризик виникнення цукрового діабету надзвичайно більший, ніж у порівняно діток, які народилися з нормальною масою ваги. Тому оці недоношені дітки, батькам треба звертати увагу, що в них ризик виникнення цукрового діабету значно вищий. А чи є, в принципі, якийсь такий продукт, який жінкам краще не їсти? Бо, знову ж таки, ми десь там читаємо, що зараз одні продукти мегапопулярні, аля там чія, тому подібне, а інші там краще кажуть те звичайне, до чого ми звикли, навіть те саме молоко. Коли дійсно непереносимість лактози, тут зрозуміло, але дуже часто ми читаємо, молоко краще жінкам не пити, це там шкодить, тому подібне. Чи є такі продукти? Ну, солодке молоко не бажано, а кисломолочні продукти так, обов'язково необхідно. Так. І ще що, колись такі були пріоритети, що сало не можна їсти. Так. Навпаки, зараз дієтологи призначають на сніданок кусочок сала, свіжого, з морозилки сала, так. Це якраз там є омега-ненасичені жирні кислоти. Так. І це корисно. Кажуть взагалі, що є масляна дієта на жирах. Уявляєте, дієта на жирах. Да. Ну, кето-дієта. Кето-дієта є. Але взагалі до метаболічного синдрому, ну, звичайно, призводять і жарене, і жирне, жирний сорта м'яса, жирний сорта риби. Це не бажано їсти. Тобто, ну, темну рибу не бажано їсти щодня, це взагалі мови немає. Це можна з'їсти там на свято. От, так само темних сортів сирів. Тобто, темна риба, жовтих. Чекайте, це яка? Ну, червона і та же скумбрія. Тобто, жирна риба і темна, да. Це має бути біла риба, біла і не жирна. Сорти їжі. Так. І не м'ясо, жирне, якщо взяти для жінок м'ясо, перше це є курочка, друге індичка і третє кролик. Так. Оце три сорти м'яса, так. І риба не жирна, не жирні сорти риби. А вже телятина, вона дає плюс калорії, хоча вона дає залізо, але вона дає плюс калорії. Так. Бо там прихований жир таки є. Так. Тому... Але дуже обережно бути з тою купленою куркою, тому що все рівно них домашня курка. Да, вони мають стероїди, і на них дуже часто... В них є дуже багато. У чоловіків збільшується гінекомастії, тобто збільшується грудь. Дні залози. От, зараз дуже поширена. Це через курку? Так. Ну, не тільки через курку, через пиво, тобто через стимулятори. Там, де є фітоестрогени. Так само ксенобіотики. Це виробництво з нафти, продукти, мається на увазі одяг, пластикові стаканчики. Чому зараз вся Європа перейшла на споживання кави, чаю, гарячих продуктів? Так. І не з пластика, а з бумажних стаканчиків. Паперових стаканчиків. І відмовилася від мікрохвильовок, тому що це все також ви спитали, які продукти. Ті продукти швидкого приготування, де дуже висока температура приготування, швидка, розумієте? Тобто не така, як у нас була. А якщо я в духовці ставлю 220 градусів, то вже це нормально. Нормально. А дивіться, в мене також одне з питань було, стосувалося от власне пластику, який містить фталати, якщо я не помиляюся, оце подібне, який впливає на статевість
статеві гормони. Що це таке? Чи дійсно він впливає? Про що тут йдеться? Ви знаєте, щоб точно про це говорити, це треба приймати участь в дослідженні, і це досліджувати жінок. Таких досліджень не було. Але література пише, шведська вчена, вона досліджувала, і вона дослідила, що на безпліддя таки впливає, особливо там, де розігрівають мікрохвильовці, ставлять пластиковий контейнер і розігрівають. От там утворюються якраз активні хімічні речовини, які виходять в рідину або в продукт. Тому що в пластик, щоб він був гнучким і щоб він був зручним, його туди додають, ті речовини. І хімічні речовини при нагріванні виходять. Ну, але я особисто не досліджувала, я не можу сказати напряму. Але мікрохвильовка погано впливає. Погано. Ми були в Німеччині, ми були на конгресі, приходили до німців, вони взагалі давним-давно відмовились від СВ-пічок. Так само і переходять на скляну тару. Так. Скло. Так, скло. Вертаються до... Да, хоч є позначки, скажімо, да, на пластикі є позначки. Ну, по-перше, ці позначки треба знати. От, і постійно з ними їх... Моніторити, що це за позначка. А по-друге, краще його не використовувати. Так, в мене ще є питання, їх в мене дуже багато, так мало часу до завершення ефіру. Хочу ще вас запитати про гігієну особисту. Знаю, що зараз користуються спеціальними там милами, спеціальними гігієнічними засобами, і що вони також потім погано впливають на от жіноче здоров'я. Чи дійсно це так? Хочу сказати, що користуватися постійно ними не рекомендується. Користуватися, коли є проблеми, вони тоді допомагають. А постійно користуватися раз в тиждень дитяче мило рідке, раз в тиждень, щоб не пересушувати слизової інтимної сфери. І використовувати відвари трав, ромашки, календули. Це якраз не буде пересушувати і не буде в подальшому призводити в жінок в менопаузі до виникнення кроворозів, ліхтинів, тобто захворювань вульви. І ще хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших жінок. Дорогі жінки, зараз дуже популярно стало лазерна епіляція інтимної зони. Вульва промежена. Хочу звертатись, не робіть того. Тому що, будучи на конференції в минулому році в Києві, перед нами виступала професор з Італії Олександра Гризотті, і вона просила акушер-гінекологів України, ще у вас не поширено так це явище, а вони зараз стикнулися з проблемою, тому що італійки ще 10 років тому була модно лазерна епіляція вульви. І в них зараз проблеми лейкоплакія вульви, ліхтен – це склерозуючий лишай вульви і рак вульви. Тому під мишками ноги, будь ласка, зону інтимну не використовуйте, тому що якщо хочете залишитися здоровими. На жаль, ці салони, там, де є лазерна епіляція, вони говорять, що це нічого, але акушер-гінекологів вже світу просять не робити мають того. Мають такий досвід негативний. Мають такий негативний досвід. І в них це дуже збільшилось і дуже поширилось. Якщо дотримуватись усіх правил гігієни, тобто всіх правил в принципі, що радять гінекологи, який ризик підхопити яку-небудь інфекцію? І чи в принципі він тоді є? Хочу сказати, один здоровий статевий партнер дає можливість бути здоровими. І жінка, здоров'я жінки – це лакмусовий папірець здоров'я чоловіка. Не буває хворої жінки і здорового чоловіка, якщо вони живуть, не використовуючи, навіть і використовуючи засоби контрацепції, такі як презерватив. Тому жінка, якщо має проблеми з запальною етіології, значить, і в чоловіка є хронічний простатит. Просто в них він діагностується трошечки складніше, ніж у жінки. Тому що в жінки тепло, глікоген, і все, що попало, проросло і дає клініку. Чоловік сходив в душ, помився, в нього такої клініки немає. Хоча, коли лікуєш подружню пару, потім чоловік каже, о, мені перестало відчуття бути важкості внизу живота. Тобто зникають явища хронічного простатиту. І зараз ще що. Коли жінка міняє або партнер міняє, чоловік міняє 4 статевих партнери,
значить вже якась інфекція, що передається статевим шляхом, у них присутня. Це або хламідіоз, або мікоплазмоз, або уреоплазмоз, або трихоманіаз. Вони більше, це все трошечки змазано, не дає такої гострої клініки, як венеричні захворювання, але вони призводять до непліддя, до трубного непліддя, до невиношування. І 40-50% по різних даних є чоловічі непліддя. Так що раніше говорили, що це проблеми жіночі, 50 на 50 зараз. Окей, дякую вам дуже. Ще хочу вас запитати, пані Тетяно, власне, про те, що потрібно робити для того, аби з гормонами все було добре. Щоб було з гормонами все добре, це, звичайно, так їх не визначив, бо є субклінічні форми патології, зараз дуже їх багато. Звичайно, звертатися до спеціаліста. Але я просто також, користуючись нагодою, хочу попросити жінок, які мали гестаційний цукровий діабет, або, наприклад, народили маленьких діток, при пологах, при вагітності було багатоводдя, і гестаційний діабет потім прийшов, не перейшов, в цукровий діабет другого типу, все-таки на протязі півроку після пологів треба обстежитися. Треба, бо як правило, це виникає цукровий діабет другого типу. Це тільки справа часу. І тому треба треба радіти, що цукровий діабет не пропав після пологів, але не треба розслаблятися. І так само з патології щитоподібної залози. Через 6-8 тижнів після пологів треба звернутися, треба здати гормони, бо дуже є після пологів патологій тіреїдітів дуже багато. От. І вони можуть не проявитися клінічно. Ну, тому що жінка виснажена, після пологів кормить, не досипає. От в такому ракурсі. А що робити для того, щоб гормони були в порядку? Ну, потрібно мати генетику сильну. Щоб мати генетику сильну, треба дбати. Весь ефір був наш на те і направлений, що треба дбати про майбутнє. І ще так виходить, що здорова мама народжує здорову дитину, а здорова дитина народжує свою здорову дитину. І замкнутий таке коло йде. Бабуся, мама, внучка, дочка і йде. Гаразд, сподіваємося, що у кожного так воно і буде. Дякую вам, що долучилися сьогодні до нашої розмови. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про жіноче здоров'я. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.